Так, друзі, от така цікава новина. Щойно я почув від Даші Щасливої, мої колеги, що наш гість сьогодні відомий вам, друзі, без... Без зайвих слів. Іван Яковина. Звісно, ще що є... Що ти почув, скажи? Ще є арабістом, спеціалістом так. З Близького Сходу. Абсолютно. І дуже швидко і впевнено розмовляє арабською мовою. Я взагалі, це для мене несподіванка. Наскільки але впевнено. Багато шарова людина і фахівець. Пане Іване. Це було дуже багато років тому. Да? Так. Кілька слів, якщо можна. Щось про Пітера. Ні, про Пітера не було. Бісміллахі рахмані рахім, альхамдуліллахі рабіль алямін рахмані рахім. Захоплююся вами. Це мусульманська, це головна частина мусульманської молитви. Сурат аль-Фатиха. Так, Куран аль-Керім. Ви поліглоти. Бог є один, і його пророк є Мухаммед. Во ім'я Аллаха, милостивого, милосердного, хвала Аллаху, Господу миров, царю в день суда. Супер, супер. Іване, я не знаю, чи ми можемо починати з... Я думаю, торкнемося ще питань арабського світу. Постав перше запитання, хотів. Я хотів запитати, така дуже бурхлива ініціатива одного нашого колеги, який, декілька років тому отримав українське громадянство. Звісно, я говорю про Ілью Пономарьова. І я хотів почути від тебе, що його рація, коли він оголосив озброєний спротив путінському режиму, який буде базуватися, зокрема, тут в Україні і там водночас. І він таким чином зробив такий челендж, як сказати, виклик головної, такої основної частині російської позиції. Я маю на увазі Гарі Каспарова і всіх інших, які в той самий час минулого тижня зустрічались в Вільнюсі на Конгресі Свободної Росії. Що вони вже не спроможні щось зробити і не працює мирний спротив. Тож, оцей спротив ми підемо таким шляхом. Викликало купу суперечок. Обозріватель написав, що це дуже ганебна справа. І це призведе до великих проблем для України. А водночас Олексій Арестович підтримав цю ідею. От твоє відчуття, що ти почув від Пономарьова? Знаешь, я думаю, что лучшее, что может сделать российская оппозиция, это сейчас финансово поддерживать вооруженные силы Украины. Вот это, мне кажется, лучшее, что можно сделать. Вот эти инициативы, честно говоря, я не вижу какого-то выхлопа от них, какого-то серьезного, какого-то рационального применения этим инициативам. Я пока ничего не видел. Может, это будет, но пока я ничего такого не видел. Поэтому, на мой взгляд, я бы лучше, скажем так, финансово поддерживал украинскую армию. А взагалі, чорт нам сьогодні в Україні вводити дискусію на тему, хто буде після Путіна, коли Путін піде з влади, чи змусять його піти. Можливо, нам варто зосереджуватися на питаннях перемоги України, на вашу думку. Чи дійсно варто сьогодні вести дискусії про те, як зламати путінський режим зсередини? Одно от другого неотделимо, я думаю. Наприклад, я можу точно сказати, що якщо б была какая-то абсолютно четкая картина того, что будет в России после падения режима Путина, это был бы какой-то план, да, у Украины в том числе, план того, что будет с Россией после Путина, то Запад гораздо более охотно давал бы и оружие, и финансы, и помогал бы Украине. Почему? Потому что сейчас на Западе самый главный страх – это хаос, попадание ядерных зарядов в неправильные руки и так далее. То есть очень боятся, что в России будет какой-то ад кромешный. Пане Іване, тобто Європа боїться того, що Путін піде з посади, тобто що Путін зник, вони бояться цього? Бояться, що хуже буде після цього. Бояться розпаду. Да. Як Буш старший боявся розпаду Радянського Союзу. Але ж Радянський Союз розпався і далі багато прекрасних країн стали прекрасними. Але водночас і війн багато. Ні, тоді була немножко інша ситуація. Тому що тоді були альтернативи, це був там Ландсбергіс в Литві, Назарбаєв в Казахстані, Кравчук в Україні, а зараз це Кадиров, Гіркін. Ось така альтернатива. Да. Або Прилєпін. Да, а Гіркін буде за який шматок Росії відповідати? Поки ми не знаємо, то може бути за большой. Тому що якщо окажеться во главі Росії ядерної держави Гіркін з ядерним оружием, він через 2 хвилини нанесе ядерні удари по Києву, і по Лондону, і по Вашингтону. Вот этого боятся в Европе. И, на мой взгляд, может быть, даже стоило бы уже сейчас, когда война еще не закончилась, начать такой процесс, который был у
стран-победительниц во Второй мировой войне, когда они встречались там в Тегеране, в Потсдаме, в Ялте. Так. И обсуждали будущее Германии еще до того, как еще в тот самый момент, пока Гитлер сидел в Берлине. То есть я думаю, что Украине, может быть, тоже стоит начать думать над тем, какой будет, должна стать Россия, какой там будет государственный строй, какие будут границы, какой будет система политическая и так далее после победы Украины. Ты мне нагадав, ты еще сказал про Запад и побоювання Заходу. Да. Мне нагадав слова Андрія Андрійовича Пінковського, вже декілька місяців поспіль каже, що, зокрема, Франція та Німеччина, вони дуже побоюються надто переконливої перемоги України. В цьому і взагалі пручаються цьому. Наприклад, в Британії ми цього не спостерігаємо, в Штатах теж. Вони наголосили, що ми хочемо перемоги України, а континентальні держави, Франція, Німеччина, утримуються. Не хочуть поразки. Вони бояться. От це іменно те, що я і говорю. Вони бояться неопределенності, того, що буде далі. А також втратити, мабуть, свій вплив на політику в цьому регіоні? Я не знаю, може бути, але, мені кажется, головне їх опасення – це от того, що то, что появится там 5 Гиркиных с ядерными бомбами. Вот это... И ты говоришь, что они выправданы в этих побоеваниях, так? Ну, в какой-то степени, мы, естественно, не можем знать будущего, но мы видим, что сейчас в России уничтожены все институты, все сдерживающие факторы в условиях ликвидации институтов. Кто обладает наибольшими шансами на победу в борьбе за власть? Тот, у кого есть сила, и тот, кто не стесняется ее применять. Знаете, а это либо это Гиркин, либо это, Кадыров. То есть такая модель света. Есть интеллигентная, правильная Европа, такой лицеист, гимназист, відмінник, и есть такой хулиган Путин, и Путину все дозволяется. То есть все проковтнули Грузию, проковтнули Крым, проковтнули Донбасс. Зараз повномасштабне вторгнення все теж ковтають, и вони бояться цього Путіна, незважаючи на те, що він просто робить все, що він собі хоче. Ну, в какой-то степени, да. Ну, проблема в том, что они, это как болезнь, которая сильно запущена. Если бы они с самого начала реагировали адекватно, то есть, когда там была Чечня, когда бы, кстати, надо было реагировать, конечно, когда еще Чечня начиналась. Так. Когда там Грузия, когда Украина, тогда, может быть, эту проблему было гораздо проще решить. Сейчас, конечно, это миллион... Але тоді вони переконали всіх, що це суто територіальна внутрішня проблема. Це взагалі не йшлося про окрему державу, це ж Чечня. Це складова частина Російської Федерації. Росія – це терористи. Ну, у нас ж нацисти зараз в Україні. До речі, ми тут згадували Латиніну, але Латиніна, Юлія, висловила таку цікаву думку, що от про це ПВО, до якого закликав, да? І вимагав Кадиров, що це не про захист Чечні, а це про можливу війну проти Москви. І тут взагалі. Цікава ваша думка. Ти чув от таку думку, що да. Він готується вже? Противовоздушна оборона. Так. Да, я вполне допускаю, что он готовится к тому, что будет в какой-то момент борьба за власть, и он хочет, чтобы не прилетели откуда-то из Ставропольского края самолеты и не разбомбили его резиденцию. Mm-hmm. Я думаю, он этого боится всерьез, потому что понимает, если Путина сковырнут, то за ним тоже довольно скоро придут. И ему надо будет показать все, на что он способен в этой ситуации. Пан Иван, это тоже очень важное вопрос. Это Соединенные Штаты Америки и их роль в перемозе Украины. Вот, смотрите. Зараз я говорю про то, что у нас есть час до середины жовтня, а далі буде повністю стабілізація фронту, і лінія фронту не буде усуватися, а це означатиме, що війна буде тривати ще весну, а можливо літо. Чи були у Америки реальні можливості надати раніше зброю, не чекати цього ленд-лізу, в масових поставках мається на увазі, щоб Україна до кінця року завершила гарячу фазу війни і вийшла на кордони 23 лютого. І таким чином не було б цього енергетичного шантажу, інших шантажів, на вашу думку? Ну, наверное, они могли это сделать. Питание, чему не захотели? Ну, они боялись. Почему они боялись? Того, что они сейчас дадут вот эти хаймерсы, атакамсы, все это дадут. Они боялись чего? Перед войной. Они знали, что нападение будет, но боялись, что это все окажется в руках России. То есть они же... Вот все говорят, американская разведка не ошибается. Ошибается, потому что они были уверены, что Украина пойдет... Потому что мали приклад и досвід Афганистану, где все это перешло... Ну, в том числе, да. Но они и многие другие, очень многие люди были уверены, что Украина пойдет, развалится в течение там, недели. Или даже нескольких дней. Да? И американцы очень сильно боялись, что это оружие достанется россиянам. Когда они увидели, что нет, что Украина организована, оказывается, сопротивление, они стали поставлять оружие. Но, опять же, на мой взгляд, в недостаточных количествах можно было бы и больше.
Можно было больше. Я теж думаю, що насправді і пан Жданов, твій улюблений військовий експерт, він постійно говорить, що питання перемоги України – це формула така. День, коли починаються масові поставки зброї в Україну, тобто ленд-ліз, плюс півроку, і ми перемагаємо. І через місяць було ясно, що Київ втримався, і все, Україна втрималася. Можна ж було тоді ж починати масові поставки зброї? Ну, це не так. Оружие – це все-таки не яблуки, не картошки. Нельзя взяти і відгрузити просто. Там нужно обучити персонал, нужно, во-первых, чим сложнее оружие, тим більше для нього нужно запчастей. Например, самолет. Да? Самолет же, один летчик в нем летает, еще 10 человек этот самолет обслуживают на земле. И надо, чтобы всех этих людей научить этот самолет обслуживать, тоже какое-то время нужно. То есть это не так просто взял и поставил. Да? Насколько я понимаю, сейчас в Америке проходит обучение летчиков каких-то там, да, на какие-то самолеты. И, возможно, вот, да, действительно, и не только летчиков обучают, но и техников, и заправщиков, не знаю, кого еще, навигаторов каких-то их. И когда этот подойдет процесс к завершению, тогда, вероятнее всего, будут и доставлены самолеты в Украину. Но это долгий процесс, к сожалению, да. Его надо было начинать еще, не знаю, там, в 13-м, в 14-м, в 15-м году. Іване, ну ти ще відомий як знавець питань американської політики. Ми там були з тобою навіть одного разу. Ну, ми не з тобою були. Під час виборів. Ми там опинилися в столиці, в Вашингтоні, і пили каву з тобою. І ти включався, до речі, в ЕТР прямого. Під час виборів. Це був листопад позаминулого року. І, звісно, питання, що ти очікуєш від прийдешніх виборів в Конгрес листопаді. Я так розумію, що розклад міняється і покращились шанси у демократів утримати обидві палати. І взагалі за будь-яким розкладом, як це може вплинути на підтримку, на рівень підтримки України? Я думаю, ніяк не впливає, тому що зараз демократи і республіканці более-менее объединены в том, что надо помогать Украине. И они даже пытаются перещеголять друг друга, поэтому на самом деле даже выгодно для Украины, чтобы они были примерно на равных и пытались каждый из партий сделать лучше и лучше. Если бы ты задал этот вопрос, там, не знаю, 2-3 месяца назад, я бы сказал, что, конечно же, республіканці победять крупно. Тому що це ж і американська традиція. Нет, партія, яка панує, ну, правляча партія, взагалі на термінових midterm elections вони втрачають. Але або з Конгрес, або Сенат. Але пан Іван сказав, що він зараз змінився. А зараз так. Да, очень происходит удивительное событие. Во-первых, был под большим, скажем так, была доведена до завершения недавно многодесятилетняя республиканская политическая операция по отмене судебного решения, которое гарантировало американкам право на аборт. Таким образом, у американок отобрали право на аборт в масштабах Соединенных Штатов, что вызвало очень жгучую реакцию со стороны огромного количества людей в США. И сейчас эти люди мобилизованы. И они хотят провести своих представителей в парламент, чтобы парламент принял закон, уже не судебное решение, а именно закон о том, что у жительниц Соединенных Штатов есть право на аборт. То есть вот эта история, которая республиканцы очень долго шли к ней, они провели это решение судебное и праздновали как громадную свою победу, но сейчас эта победа может, как мы сейчас уж все по-английски говорим, backfire, да, то есть рикошетом, да? Ударить по ним очень больно, да. Ага. Из-за того, что они тем самым мобилизовали демократический электорат. Он массовый. Плюс, надо сказать, что у Джозефа Байдена, вот только что я слушал радио американское, очень хорошие цифры по созданию рабочих мест. С начала года 6 миллионов новых рабочих мест в Соединенных Штатах. Плюс инфляция пошла вниз. Цены на бензин. Цены на бензин пошли вниз. Gas prices. Да. Наиважливейшая речь в политике. Да, для Америки это, наверное, как цены на хлеб в Украине. Так, так. Да. Цены пошли вниз, и экономика чувствует себя лучше. Плюс приняли закон о
возвращение в Соединенные Штаты производства микрочипов самых. Это очень большой, очень важный закон, от которого будет зависеть не только экономика, но и национальная безопасность США. И плюс сейчас республиканцы оказались в жутко неприятной ситуации из-за Дональда Трампа, которого им надо защищать. Повністю заслужено вони в цю халепу потрапили, тому що вони мали з ним розірвати зв'язок вже багато часу назад. Ну, це ж просто неможливо. Він насправді ж. Я думав, вони після тут ми повністю солідарні з Іваном, ми відомі антитрампісти. Я теж не певна, що в вашому буде клубі. Пане Іване, ще запитання з приводу зброї, яка Росія шукає де-інде. Ну, по-перше, це Іран, іранські безпілотники. Спочатку називалася цифра у 1000 безпілотників. Потім військові експерти сказали, що це нереалістично абсолютно, тому що вони там складові з Тайваню, з Китаю беруть, а там санкції, тому максимум сотня. Далі з'являється інформація з Білого Дому, що ця сотня вже прийшла, але там є питання. Далі США, я так розумію, накладають санкції, вони не постачатимуть мікрочіпи чи мікросхеми в Китай і в Росію. От роз'ясніть нам це по полицям, вам слово. Ну, безпілотники – це одно, а американці з китайцями – це трохи інше. Дійсно, Іран обіцяв безпілотники, але це безпілотники – це такий карго-культ. Це що, американці роблять супер-хай-тековські безпілотники з композитних матеріалів. В кожному безпілотнику стоїть суперкомп'ютер. Ну, в общем, Рептор. Як... Да, ну, щось невероятне. Этот безпілотник в силу тех или иных причин где-то падает, іранці його підбирають. И делают, по сути дела, из картона и фанеры примерно такой же. Но он выглядит примерно так же. Естественно, reverse engineering, это зворотный такой engineering. Да, но, естественно, то, что сделано там из говна и палок, да, оно похоже, но это оно как бы немножко по-другому функционирует, гораздо хуже. Поэтому, когда эти беспилотники привезли в Россию и начали их пытаться испытывать, то выяснилось, что они не летают. Летают как-то боком или вообще не. Ну, в общем, не то, что там с этими беспилотниками. Не, ну, конечно, наверное, их в воздух все-таки сумеют поднять. Может быть, даже какая-то польза от них будет, но по своим боевым характеристикам они... Иван, на маленькую паузу, но давай эту тему и...